У міській раді нагородили завідувачів цехів, магазинів, директорів ресторанів і кафе, приватних підприємців та ветеранів торгівлі. Олександра Муц керує закладом громадського харчування вже 43 роки. Каже, що на роботі відчуває себе молодою. Скільки б не працювала, після відпочинку на улюблену роботу йде залюбки. Наш колектив молодий, різний буває, тому що люди приходять і відходять, а ми, старі працівники, працюємо. Навчаємо молодіж, як працювати, як відноситися до клієнтів, щоб люди задоволені від нас пішли. Вже більше 30 років у торгівлі В'ячеслав Вівчар, хоча офіційно на пенсії чоловік уже 12 років. Було різно, в ті часи було нелегко, хоч і зараз не легше, але в ті часи, в комуністичні часи було нелегко. А чого? Багато людей було під моїм керівництвом, багато галузей. Нагородили працівників торгівлі та ресторанного господарства і у обласній раді. Відзначеним бажали комерційного успіху, ділової ініціативи, стабільності і впевненості у завтрашньому дні. Ті, хто отримав нагороду, запевняли, після сьогоднішнього дня працюватимуть ще натхненніше. Поки ноги будуть носити, голова буде працювати, буду і я працювати.